«21 жовтня, середа, в ефірі інформаційна служба «Заман». Я Оріні Сітомєрова. Вітаю вас. Схиляв до державної зради в Криму. Офіс Генерального прокурора і СБУ повідомили про підозру посадовій особі ФСБ Росії за підбурювання до держзради українських військових в окупованому Криму. У лютому-березні 2014-го ФСБівець, умовляючи, підкуповуючи та погрожуючи, закликав військовослужбовців Азово-Чорноморського регіонального управління Державної прикордонної служби України і Сімферопольського прикордонного загону до дій на шкоду суверенітету, територіальній цілісності, недоторканності і обороноздатності України. Йдеться про неопір підривним діям російських військ і перехід на сторону російської прикордонної служби. Співробітникові ФСБ, ім'я якого не розголошується, інкримінують пособництво в посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України, підбурювання до скоєння державної зради і ведення агресивної війни проти України. Судового розслідування встановлено, що в лютому-березні 2014 року чиновник спецслужби країни-агресора, перебуваючи на території України, а саме в Сімферополі, діючи за попередньою змовою з іншими представниками ФСБ і Збройних сил Росії, вчинив дії, спрямовані на порушення суверенітету і територіальної цілісності України. Таким чином був реалізований заздалегідь розроблений злочин план окупації і подальшої анексії території півострова. Ведучому телеканалу «Росія-1», генеральному директору російського релігійного телеканалу «Спас» Борису Корчевникову заборонили в'їзд в Україну на 3 роки. Про це повідомили в Держприкордонслужбі України. Як пояснили у відомстві, російський телеведучий незаконно відвідував окупований Крим. Після появи в ЗМІ повідомлень про це прикордонники перевірили інформацію і знайшли підтвердження порушення українського законодавства. Корчевников вилетів з України авіарейсом Київ-Стамбул. Російський ведучий незаконно їздив до Криму після 2014 року. При цьому в квітні цього року СБУ закрила кримінальне провадження проти Корчевнікова. Епідемія коронавірусу не вщухає в Україні. За минулу добу зафіксовано 2 нових антирекорда. Захворіло 6719 осіб, 141 людина померла. За кількістю нових випадків COVID-19 лідирують Харківська, Одеська та Полтавська області. У Києві 559 нових випадків, 23 летальних. До послаблення карантину не готова жодна з областей. Міністр охорони здоров'я України Максим Степанов нагадав про запобіжні заходи, яких варто дотримуватися під час голосування на місцевих виборах, які відбудуться цієї неділі. Біля входу та приміщення для голосування наноситься розмітка, що вказує на необхідність дотримання фізичної дистанції не менше, ніж 1,5 метра, щоб люди не підходили близько один до одного. За можливості обов'язково треба забезпечити окремий вхід та вихід з приміщення для голосування. Кількість людей повинна бути обмежена не більше 3 людей біля одного столу, де видаються виборчі бюлетені. Також дуже важливо, щоб всі без виключення міста, які є в цьому приміщенні для голосування, всі поверхні, це столи, стільці, мали можливість проведення дезінфекції цих поверхні. Тобто не мали тканини, щоб можливо було провести відповідну дезінфекцію. Сумна статистика в окупованому Криму. За минулу добу виявили 203 нових випадки захворювання, ще 53 у Севастополі. Там 2 померли від COVID-19. Загалом на півострові 56 пацієнтів у важкому і вкрай важкому стані. Високі показники COVID-19 залишаються в Сімферополі і Бахчисарайському районі по 100 випадків на тиждень. А у Розпоживнагляді повідомляють про зростання колективної дози опромінення серед жителів окупованого Криму. Головна причина – численні процедури
процедури комп'ютерної томографії. Лікарі застерігають, робити КТ без призначення лікаря – це зайва трата часу, коштів і, як правило, здоров'я, бо це велике променеве навантаження на організм. ЮНІСЕФ керуватиме закупівлею вакцин. До міжнародної ініціативи приєдналися 184 країни. Мета проєкту – забезпечити вакцинами від коронавірусу як багаті, так і бідні країни. Розвинені держави платитимуть за вакцину від COVID-19 повну ціну, а ось незаможні матимуть знижку чи отримуватимуть їх безкоштовно. Ця пільга діятиме до кінця наступного року. Закупівлею і постачанням керуватиме ЮНІСЕФ. До 2021 року нам необхідно забезпечити постачання понад 2 мільярдів доз. Для цього знадобляться всі сили і досвід ЮНІСЕФ у закупівлях і доставлянні, а також наші давні партнерські відносини з виробниками вакцин. ЮНІСЕФ планує заздалегідь закупити 500 мільйона шприців для вакцинації і 5 мільйонів контейнерів для їх утилізації. До альянсу війшли країни Євросоюзу, Китай, а також країни із середнім рівнем доходу, такі як Аргентина, Іран, Ірак, Південна Африканська Республіка та Мексика. США відмовилися, бо, як заявив представник Білого дому, ця ініціатива пов'язана з корумпованою Всесвітньою організацією охорони здоров'я та Китаєм. Натомість Сполучені Штати Америки самі укладають угоди з фармацевтичними компаніями проти коронавірусної інфекції. У світі розробляють понад 200 вакцин, 40 вже випробують на людях. Деякі препарати вже на 3-й фазі клінічних досліджень. Роман Спірідонов, Заман, АТР. Шантаж, погрози та екологічна катастрофа. Так окупаційна влада вирішує проблему зневодненого Криму. Поки водосховища заповнені ледь на 1/5 частину. Президент Росії Владимир Путін виділяє десятки мільярдів на утопічні проекти та збирає урядові наради щодо вирішення водного дефіциту в Криму. Паралельно спекулює цивільним населенням та гуманітарною катастрофою, яку сам і створив. Про це говорили, зокрема, на міжнародній конференції щодо водних проблем окупованого Криму. Країна-окупант виснажує Крим на потреби свого військового угрупування для подальшої експансії на Балкани та Близький Схід, каже віце-прем'єр Олексій Резніков. Він наголосив, що тепер Росія намагається спекулювати потребами цивільного населення, яке тримає в заручниках. При окупації РФ насправді в останню чергу думала про мешканців півострова. Чим пояснюється її сьогоднішня неготовність до соціально-економічної кризи, яка розвивається в Криму у зв'язку саме з її окупацією. Москва керувалась виключно своїми геополітичними інтересами та амбіціями. А сьогодні всі кроки РФ з визнання тимчасової окупації Криму направлені виключно на відміну режиму міжнародних санкцій та мінімізацію витрат на утримання зазначених територій. Але ми всі пам'ятаємо, що Крим – це Україна. Окупанти на Донбасі 6 разів порушили тишу. Один наш військовий травмований. Про це повідомляє прес-центр штабу ООС. Внаслідок ворожого пострілу військовий був контужений. Його доправили до шпиталю. Стан здоров'я воїна задовільний. Окрім того, у районі населеного пункту Павлопіль всупереч досягнутим домовленостям зафіксовано проліт БПЛА противника типу квадрокоптер із перетином лінії розмежування. Засоби радіоелектронної боротьби Об'єднаних сил подавили ворожий безпілотник. Збройні формування Російської Федерації 6 разів порушили домовленості, досягнуті в рамках тристоронньої контактної групи 22 липня 2020 року. Режим припинення вогню російсько-окупаційні війська порушили неподалік Світлодарська та Майорська, де провокували наших захисників зі стрілецької зброї, та тричі поблизу населеного пункту Авдіївка. На цій ділянці зафіксовано застосування противником гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Мечеть Масджид Аль-Харам в Мекці знову відкрита для молитов без будь-яких обмежень. Всі громадяни Саудовської Аравії та іноземці, які мешкають в країні, і можуть відвідувати головну святиню ісламу після 7-місячної перерви через пандемію коронавіруса. Також в цьому місяці Саудовська Аравія відновила в священної мечеті умру – мале паломництво до Кааби. З 1 листопада здійснювати умру зможуть прочани з країн, які владою королівства вважаються безпечними. Також генеральний
голова королівства у справах двох ісламських святинь Абдурахмана Судейс оголосив про відкриття Рауда аш-Шаріфа в мечеті пророка в Медіні. Це невелика ділянка в передній частині храму між будинком Мухаммеда і його мінбаром. Це все на цю мить. Вже за кілька хвилин ефір продовжить моя колега Гульсум Халілова, а о 21-й дивіться «Заман» кримсько-татарською Шевкетом Наматулаєвим. Будьте здорові, до зустрічі!